всьому цивілізованому світі є дуже багато структур, які займаються антикорупційними розслідуваннями, які розслідують корупційні злочини, які повертають в бюджет вкрадені кошти. Єдиний виняток у всьому цьому переліку щодо роду діяльності є українське антикорупційний орган, тобто НАБУ, Національне антикорупційне бюро, яке замість того, щоб повертати в бюджет корупційні кошти, займається навпаки вилученням з бюджету повернутих туди корупційних коштів. Зокрема, зараз в НАБУ розслідуються аж 3 кримінальні справи за фактом злочину. Злочин полягає в тому, на думку НАБУ, що в бюджет України було перераховано 1,5 мільярда доларів так званих Януковича. І зараз НАБУ намагається ці кошти з бюджету України забрати і повернути назад незаконним власникам. Ну це просто насправді нонсенс. Просто нонсенс. В усьому цивілізованому світі жодне антикорупційне бюро навіть з тим не стикалося. Вони навпаки, корупційні кошти повертають в бюджет, а не вилучають з бюджета, щоб повернути незаконним власникам. Далі, в усьому світі існує безліч антикорупційних організацій, які вчиняють громадський суспільний тиск на те, щоб примусити державні структури працювати в сфері боротьби з корупцією, на те, щоб знову-таки примушувати відповідні правоохоронні органи конфісковувати корупційні кошти в державний бюджет. Все до навпаки відбувається в Україні. Наприклад, така організація, яка називається «Центр протидії корупції», хоч насправді її треба назвати «Центр сприяння корупції», подала в Європейський суд позов з вимогою, знову-таки, оскарження, конфіскації коштів в державний бюджет, тобто коштів оцих самих активів Януковича в державний бюджет. Мені важко зрозуміти мотивацію в даному випадку цієї організації, керівника цієї організації Дарини Калинюк, яка намагається з бюджету, тобто з того казана, де йдуть кошти на всі соціальні потреби України, з якого живе держава, забрати кошти і повернути їх незаконним власникам Януковичу, Курченка, сім'ї та інші компанії. Також зауважу, в усьому цивілізованому світі ті особи, які уникають правосуддя, в нашому випадку я говорю про Януковича, про Курченка, так от подібним особам, які зникли з країни, втекли з країни і уникають правосуддя, їм заблокована касація, оскарження, конфіскації бюджет їх активів. У нас в Україні знов-таки відбувається все навпаки. У нас касаційний суд, касаційна палата Верховного суду 13 грудня буде розглядати знов-таки предмет конфіскації коштів Януковича в державний бюджет. І, звичайно, є небезпека оскарження цього. Тому я, як народний депутат, написала з цього приводу звернення в правоохоронні структури, заяву про злочин. А саме, я вважаю, що ніяких благородних мотивів ті структури і ті організації, яких я перерахувала, не можуть боротися за те, щоб пограбувати бюджет, витягнути з нього кошти, які туди були конфісковані, а мова йде про дуже великі кошти, 1,5 мільярда доларів. Тобто з благородних мотивів, з державницьких мотивів в жодному випадку це робитися не може. Значить, це робиться злочинних мотивів. Тому я звернулася до Генеральної прокуратури України встановити ці державні мотиви. Зокрема, я вимагала порушити справу щодо по статті злочинної організації, по статті шпіонажу, в якій виклала факти, які стосуються, як на мою думку, абсолютно незаконної діяльності НАБУ, незаконної діяльності в даному випадку, злочинної діяльності громадських організацій, які борються за повернення коштів Януковича. Знов-таки, я написала і деякі важливі факти конфлікту інтересів у суді, у суді Наталі Марчук, яка взяла цей касаційний розгляд до себе, тому що, зауважу, ця сама суддя навчала тих детективів НАБУ, які якраз і розслідують цю абсурдну справу, як незаконність конфіскації коштів в державний бюджет. Відповідно, я виклала всі ці факти, направила в ГПУ, і треба сказати, що мені прийшла відповідь, прийшла реакція. ГПУ порушила аж 2 кримінальні справи. І я дуже сподіваюся, що ця глобальна змова, дуже глобальна змова, змова, яка руйнує просто систему функціонування держави, змова, яка б'є в самий корінь існування держави. Адже ніяким чином це не може бути, щоб вважатися злочином наповнення державного бюджету. Навпаки, злочин – це крадіжка з коштів з державного бюджету, а наповнення бюджету – це якраз те, над чим повинні працювати державні службовці, над чим повинні працювати
правоохоронні структури і тим паче антикорупційні органи цієї країни. Тому я задоволена, що є реакція на мою заяву про злочин, що ГПУ порушила кримінальну справу, а тепер я чекаю результатів.